Нині багато людей скаржаться, що через пандемію не можуть виїхати за кордон на відпочинок. А для декого потрапити в Європу – це, ймовірно, ціль життя. І для того, аби перетнути кордон, вони готові навіть перетинати закон. Є попит, є пропозиція. Українська міграційна поліція затримала групу мігрантів, які намагалися потрапити в Євросоюз через нашу країну. Блоковано спробу налагодження потужного каналу нелегальної міграції вихідців країн Південно-Східної Азії через територію нашої держави до країн Європейського Союзу. Як було сказано, мігранти скористалися послугами так званих перевізників, які, ймовірно, обіцяли безпроблемний перехід нашого кордону і кордону до ЄС. Іноземці пояснили, що за зазначені послуги вони сплатили організаторам каналу нелегальної міграції суми у розмірі від 12 до 15 тисяч доларів США. Відкрито кримінальне провадження за ознаками статті 332 Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон». У групі було 36 іноземців. Затримали їх на Луганщині при спробі перетнути український кордон. Усіх затриманих передали міграційній службі. Організаторів бізнесу ще розшукують.